Доброго ранку. Новини четверга, 8 червня, від журналістів телеканалу «Ера» до вашої уваги. Звернутися до Євросоюзу з проханням збільшити торговельні квоти на українські товари цієї середи народні обранці не змогли. Усе через відсутність депутатів на робочих місцях. Утім, ще перед достроковим закриттям засідання парламенту народні обранці таки ратифікували низку міжнародних угод. Подробиці чергового пленарного дня в сюжеті наших журналістів. Ще до початку засідання деякі з депутатів, що не входять до більшості, заявили, уряд із коаліцією намагаються проштовхнути нову медичну реформу без погодження з профільним комітетом. Дивним чином комітет з питань охорони здоров'я абсолютно усунутий від, здавалося б, реформи охорони здоров'я. Ми бачимо шляхом маніпуляції і шляхом шахрайства. Чомусь реформа охорони здоров'я, розуміючи, що серед фахівців в комітеті з питань охорони здоров'я, де є медики, де є юристи, віддана в комітет соціальної політики. На сьогоднішній день потрібно говорити, що цей законопроект – це не є реформа, це є спроба перевести все на платні договірні умови. Втім, медичних законопроєктів на порядку денному і не було. Натомість обранці ратифікували кілька міжнародних угод – про спільний розвиток басейну Дністра з Молдовою, про можливість для українців отримувати безоплатну правову допомогу в 32 країнах Європи та про спрощення процедури екстрадиції осіб, які розшукуються. У випадку, якщо правопорушник скривається від України за кордоном, наші правоохоронні органи зможуть швидше його отримати на територію України. У випадку видачі з території України розшукуваної особи ми економимо час і кошти. Тим часом лівий фланг опозиції у середу вирішив у голосуванні участі не брати. Я хотів би ще раз підтвердити позицію нашої фракції, що у зв'язку з нехтуванням прав опозиції, у зв'язку з тим, що десятки важливих соціальних і економічних законів, які ми подаємо, просто не ставляться до порядку денного, ми сьогодні не будемо голосувати за ці постанови. Утім, вирішальними голоси меншості стати не могли. Адже після перерви до сесійної зали повернулись далеко не усі депутати. Я вважаю це неприйнятним. І вважаю, що це дискредитує весь український парламент. І тому ми не повинні з тим миритися. Зараз проведемо рейтингове голосування, опублікуємо в «Голосі України», щоб суспільство бачило, хто працює. 213. Не дійшла справа й до постанови про звернення до Європарламенту щодо збільшення торгівельних квот. Я не можу казати, чому не розглянути. Треба питати за тих депутатів, які не голосують за покращення зв'язків і торгівлі з країною Європростору. Це неймовірно гарні умови для України давати, по-перше, товари відповідної європейської якості не тільки на внутрішній ринок, але й на зовнішній. Я би не переоцінював вагу цієї законодавчої ініціативи, але вона, тим не менш, звертається офіційно до Європейського Союзу, що дасть інструментарій нашим парламентарям, які спілкуються в Європейському Союзі, нашим дипломатам, для того, щоб війти в новий процес переговорів, для того, щоб розширити, щоб наші квоти закінчились не 7 січня, а значно більше. По обіді народні обранці працювали у комітетах та фракціях. А вже у четвер планують розпочати засідання зі змін до законодавства, покликаних наблизити Україну до вступу в НАТО. Згодом на порядку денному – блоки питань податкової та митної політики, а також фінансового сектору. Швейцарія запровадить безвіз для України з 11 червня разом з країнами-членами ЄС. Це під час зустрічі з президентом Петром Порошенком підтвердив глава зовнішньополітичного відомства Конфедерації Дідьє Бургхальтер. Сторони також обговорили повернення активів колишніх українських високопосадовців, що нині заморожені на рахунках у швейцарських банках. Окрім того, йшлося про ситуацію на Донбасі. Петро Порошенко подякував Швейцарії за гуманітарну допомогу. «Газпром» розірвав угоду про транзит газу з українською дочірньою компанією. У ній російському експортеру належить 40% акцій. Щоправда, Україна їх заарештувала через примусове стягнення з «Газпрому» штрафу, який наклав антимонопольний комітет. Нова хвиля газових війн активізувалася після рішення Стокгольмського арбітражу у справі «Нафтогазу» проти «Газпрому». Про газовий вирок та його наслідки – в сюжеті наших журналістів. І вашим, і нашим –
Перемогу по газовому рішенню Стокгольмського арбітражу приписують собі як українська, так і російська сторони. Україна говорить представителі «Нафтогаза», що це віддільне рішення. «Газпром» говорить, що це проміжуточне рішення. «Нафтогаз» говорить об отміні принципу «бери або плати». «Газпром» говорить, що ситуація не зовсім так. Не знають, як оцінювати рішення й експерти. Мовляв, жодна зі сторін досі так і не надала будь-яких підтверджень власним публічним заявам. Жодних розрахунків ще ніхто не побачив, і офіційних, і не розуміє, і не може зрозуміти без ухвалення вже остаточного рішення Стокгольмського арбітражу, скільки Україні доведеться заплатити, скільки «Газпром» може заплатити як компенсацію. Все це поки що залишається незрозумілим. Під сумнів фахівці ставлять і заяви про скасування умови «бери або плати». Кажуть, навряд чи «Нафтогазу» таки вдалося відстояти скасування цієї формули. Для прикладу наводять закордонний досвід. І з «Вон Рургаз» німецьким, і з «Газ де Франс» НЖ, нині компанії «Ені». У всіх процесах судових, які були, вони не були завершені, сторони досягали компромісу поза судом, залишалась умова «бери або плати». Незаперечним залишається лише той факт, що рішення Стокгольмського арбітражу – черговий привід для внутрішньополітичних маніпуляцій, кажуть політологи. Стокгольмський арбітраж з точки зрення внутріполітичного дискурсу превратився в політичну мухобойку, такий політичний інструмент, яким намагаються дискредитувати, понизити рейтинги, обвинити в співпраці з Росією тих політиків, які знаходяться в той чи мірі в опозиції. Виклики перед Україною постають і на зовнішньому векторі. «Газпром» уже розірвав угоду про транзит блакитного палива з українською дочірньою компанією «Газтранзит». Тож у майбутньому експерти не виключають можливості повного припинення співпраці «Газпрому» та «Нафтогазу». Проект національної стратегії поводження з твердими побутовими відходами в Україні пройшов громадське обговорення і от-от має бути презентований в остаточному вигляді. У Мінекології зазначають, стратегія визначатиме державну політику у сфері управління відходами різних груп. Як відомо, нині особливо гостро потребує вирішення питання утилізації сміття у Львові. Водночас екологи наголошують, проблема вивезення і переробки відходів значно глибша, ніж здається. Торік трагедія на Грибовицькому сміттєзвалищі сколихнула всю країну. Наприкінці травня на полігоні твердих побутових відходів, що поблизу Львова, спалахнула пожежа. Під час її гасіння стався сув сміття, в результаті якого під завалами загинули троє рятувальників. Тіло одного так і не знайшли. Після цього полігон таки закрили для експлуатації, а львівське сміття почало мандрувати всією країною. Адже збудувати сміттєпереробний завод місцева влада так і не спромоглася. Це проблема для України є загальною. Те, що це відбулося у Львові, це дуже прикро і свідчить про нефаховість, некомпетентність і небажання влади міської розв'язувати це питання протягом 10 років. Екологи кажуть, відходами завалено близько 7% території нашої країни. Попри це, зі сміттєпереробними та сміттєспалювальними заводами поки не склалося. На сьогодні в Україні є 4 сміттєспалювальних підприємства – у Києві, Дніпрі, Харкові та Севастополі. Втім, працює лише столичний. А от сміттєпереробний завод – лише один – у Рівному. Та й той працює частково. Треба робити так, щоб переробка сміття стала прибутковим бізнесом, який може функціонувати абсолютно легально і на світлі, в правовому полі. Водночас проблема переробки сміття не вирішиться без участі кожного громадянина, зауважують екологи. Аби припинити процес накопичення відходів та засмічення нашої планети, відходи необхідно сортувати. Окремо складати скло, папір, органіку, метал та пластик, як це давно роблять у Європі. То вони дуже ретельно ставляться до цього, вони думають, як його утилізувати в процесі переробки і так далі. І тому, що вони сплачують досить серйозні кошти, а якщо вони щось не так зробили, то тут є штраф. Тим часом у мерії Львова вже анонсують спорудження 4 комплексів із переробки та утилізації твердих побутових відходів. Передбачається, що комплекси дадуть можливість повністю розв'язати проблему утилізації сміття на Львівщині. Зв'язатися з нами ви можете за посиланнями, які нині бачите на екрані. Гарного дня! Бережіть себе!